А напередодні ворог знову обстріляв Нікополь. Минулося без постраждалих, утім є руйнування будинків, гімназії та спортшколи. Ну, детальніше про ситуацію поговоримо зараз із Володимиром Орловим, першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Отже, яка ситуація в області на тепер, як минула ніч, ну і, звісно, як справи у нікопольців? Ситуація складна, але контрольована. Нікопольщина, як завжди, під ворожими обстрілами. Вночі були удари по Нікополю і по Нікопольському району. Є руйнування. Наразі маємо констатувати, що жертв немає. Ну, Богу дякувати хоча б так. А скажіть, будь ласка, у Підгороднянській громаді чи завершено вже всі там пошуково-рятувальні роботи? Скільки врятовано людей? Можливо, скільки ще мають бути врятовані? Пошуково-рятувальні роботи закінчили ще в неділю. Вчора комунальники закінчили прибирати будівельне сміття, вивозити і звідти. Наразі з головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком рухаємося якраз на місце події, передивитися, яку допомогу місцева влада організувала для мешканців Підгороднянської громади. Як ви знаєте, четверо людей постраждало, яких достали з-під завалів. Одна дитина, дворічна, наразі, ну, на жаль, померла. А чи можете поділитися? Можливо, знаєте, в якому стані матір цієї дитини? Ми знаємо, що вона постраждала, але вижила. Так, вона в лікарні знаходиться. Всі люди, яких достали з-під завалів, знаходяться в лікарнях міста Дніпра, і ми опікуються наші лікарі. Пане Володимире, ви знаєте, що у нас зараз по всій країні перевіряють укриття. І чи можу я запитати вас, в якому стані укриття в області? Скільки, можливо, мобільних укриттів в області в цілому? З огляду на... Ми розуміємо, що у вас дуже короткий час підльоту ракет. Чи ефективно працює система попередження? Чи достатньо часу в людей, щоб, ну, бодай якось сховатися? Стосовно укриттів, питання стоїть на контролі у голови, створені спеціальні комісії, відпрацьовують місцева влада, поліція і ДСНС, наразі обліковують ще раз і перевіряють ці укриття. В області понад 3,5 тисячі укриттів і 65 мобільних укриттів. Да, дійсно, в нас ситуація така, що ми прифронтовий регіон і... час підльоту ракети досить скорочений, але оповіщення працює нормально і полагаємось на наші сили протиповітряної оборони. Так, звісно, як і всі ми. А скажіть, будь ласка, які інфраструктурні об'єкти страждають, можливо, якісь критичні, і як це відбувається на місцевих жителях, на жителях області, я маю на увазі? Ну, як ми всі бачимо, що росіяни – це країна терористів, тому що в першу чергу руйнується критична інфраструктура, цивільна інфраструктура, руйнуються будинки, лікарні. Як приклад, це 26 травня був удар ворожої ракети по лікарні міста Дніпро, жодного військового об'єкту, загинули четверо цивільних людей і 30 постраждало. Тобто лінії електропередач, трубопроводи. Але завдання керівництва області, щоб все, що відбувається з критичною інфраструктурою, відновлювалось максимум на протязі доби. І я хочу констатувати, що мешканці області з водою, зі зв'язком, з світлом, тобто все необхідне для того, щоб область функціонувала, в нас є. Скажіть, будь ласка, а чи надається взагалі жителям області можливість евакуації? От просто як опція, можливо, дітям, літнім людям, інвалідам? Ну, я хочу констатувати, що всі, хто хотів евакуатися, вже евакувалися, але так, ця програма працює. Для того, щоб евакуюватися, потрібно звернутися до місцевої влади, їх садять на потяги, місцева влада супроводжують, а там, куди вони на Західну Україну евакуюються, отримують соціальні гарантії і тимчасове житло. А ми ще маємо час, якщо ви не проти, поговорити. Розкажіть, будь ласка, якщо можете, от на тепер, окрім постійних ворожих обстрілів, це безумовно проблема номер один. А які ще найбільші проблеми області? Ну, я хочу сказати, що в першу чергу, завдячуючи Збройним силам України, нога окупанта не ступала на територію Дніпропетровщини, і це основне.
Тобто область працює, область розвивається, підприємства, практично всі великі підприємства відновили свою роботу. Постійно комунікуємо з нашим бізнесом, тому що ми розуміємо, що на кожного військового приходиться три цивільних, які його, скажімо так, годують, вдягають і таке інше. Основне завдання, щоб працювали, щоб сплачували податки і щоб економіка рухалась, тому що і без економіки ми ніяк не подолаємо цю навалу. Але впевнені, що все буде добре, і перемога обов'язково буде за нами. Дякую вам, пане Володимире. Слухайте, я маю тут ще кілька питань. Ви безумовно знаєте, ви в курсі ситуації у сусідній області про підрив Каховської ГЕС. Я абсолютно зараз спитаю, що називається, пальцем у небо, чи якимось чином здатна ця аварія, яку влаштували російські терористи, вплинути на стан справ на Дніпропетровщині? Давайте не будемо робити, скажімо, висновків таких. Сьогодні буде зібрана міждержавна комісія ТБНС, 10:30, будемо відпрацьовувати всі механізми для того, щоб подолати цю катастрофу, я так хочу сказати. Але дивитися офіційні канали і отримати офіційну інформацію. Ну, у нас наразі є інформація, що в Кривому Розі йде вже нарада, і пан Вілкул сказав, що ситуація критична. Це та інформація, яку я хочу сказати, що в першу чергу не робить, скажімо, такі висновки спочатку. Ситуація не критична, тобто ситуація складна, але вона наразі не критична. Всі механізми відпрацьовані, ця проблема була, вона не сьогодні з'явилася, ми знали про те, що пошкоджені шандори були вже давно, і деякі, багато певних механізмів вже відпрацьовано на рівні і областей, і державної комісії ТБНС. Пане Володимире, я вам дуже дякую. Вибачайте, за деякі питання, можливо, якісь... Добре. Але ми буквально по крихтах збираємо інформацію. Це Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Дякую за можливості. Вдалого вам дня.